я думаю, що це буде всім дуже цікаво. Кожен з нас, коли був дитиною, я думаю, або вже навіть і в більш такому дорослому віці, хотів би написати якусь гру, створити так і погратися в неї, то було б дуже прикольно. Сьогоднішній свій виступ я хотів би присвятити тому, що розкажу про ігровий движок, про Васм, який був Васм, ігровий движок Васм. Також поділюся своїм досвідом, колись там ще в началі, в початку своєї кар'єри я писав такі движки на Васм. От. І це було доволі таки цікаво, прикольно. Своя атмосфера, скажімо так, була. Компанія була невеличка і доволі було забавно це все робити. Тому давайте тоді я зашарю скрін і поїхав. Так, видно екран, так? Це чудово? Так, так. Окей. І так, що ми, про що ми сьогодні будемо говорити? Інтро я вам вже розповів, тому перший пункт ми пройшли. Йдемо далі. Ми поговоримо, які відмінності взагалі в геймдеві, чим він відрізняється від розробки звичайних додатків, чому варто використовувати Go для геймдеву, які ключові компоненти для гри взагалі існують, на що варто звертати уваги, підходи до розробки ігрового движка, та які бібліотеки можна використати. Безпосередньо про WASM декілька слів, що таке WebAssembly. Термінологію трішки геймдеву дам. Потім далі вже більш детальніше перейдемо до безпосередньо мого досвіду. Я розкажу про структуру проєкту, яка в мене була, як ми працювали. Розкажу про сам ігровий цикл, про те, як WASM движок конектиться, про взаємодію з цим движком і трошки розповім про саму гру, так би мовити, всередині движка. Ну і висновок. Щодо ще хотів би зазначити, що тут ми будемо більше говорити саме про гру як математичну модель, більше про Go і взагалі, можна так сказати, про фронтенд нічого не буде. Більше про як математичну модель саме движка. Що з чим же відрізняється взагалі розробка ігор від інших додатків? Звичайно, що це графіка та мультимедійний контент. Безпосередньо ми знаємо, що кожна гра – це 2D чи 3D графіка, це якісь звуки, музика, постріли там і так далі. Тому безпосередньо вам доведеться працювати з... Якщо створюється гра, то, звичайно, що буде тіма працювати з графічним та мультимедійним контентом. Інтерактивність. Теж відмінність від звичайного якогось додатку. Інтерактивність передбачає, що юзер буде взаємодіяти зі світом гри, щось він буде там коїти, буде там бігати, стрибати, стріляти, взаємодіяти з предметами і так далі. Це все він буде робити там або з клавіатури, або з миші з клавіатури, або з контролера, чи може з сенсорного екрану, тому доведеться ще працювати з обробкою цих даних. Ігрова логіка та правила. Кожна гра має свій специфічний ігровий процес, свої правила гри, правила перемоги, правила програшу, різні ігрові механіки використовуються. Це також відрізняє ігри серед інших додатків. Звичайно, що оптимізація продуктивності. Нам потрібна плавна гра, потрібна плавна частота кадрів, потрібна мінімальна затримка. Досягти мінімальної затримки і мінімального відгуку. Тестування ігор також відрізняється із-за того, що різні ігрові логіки та специфічні кейси вимагають тестування саме певних сценаріїв гри, наприклад, з певних там з певних умов, з певних моментів відтворити якусь ситуацію, протестувати її. Кросплатформенна розробка також. Тут варто задуматися, яка це буде у вас гра, лише там під Android, чи лише в браузері там якась буде гра, чи це може бути там для Windows, для Linux і так далі. Геймдизайн – це цікава історія, це вже більш цікавить
мабуть, геймдизайнерів, маркетинг, так, безпосередньо потрібно, щоб гра була цікава, щоб вона затягувала, щоб була цікава історія, цікавий сюжет. Не цікаві ігри, ніхто не грає. Я думаю, зі мною всі згодні. Ну і це вже більш до маркетингу, це відмінність, це навколо будь-якої гри створюється, будь-якої цікавої гри створюється певне ком'юніті. Тому тут варто випускати якісь оновлення, додатки, патчі, щоб гравцям було цікаво грати і гра не набридала. Чому ж ми можемо використовувати Go для розробки ігор, так, ігрових движків? Ну, звісно, що це продуктивність. Go було сплановано як високопродуктивну мову. Тому Go в цьому плані нам абсолютно підходить. Конкуренції. Звичайно, це нам дозволить створювати більш складні ігрові механіки, обробляти дані паралельно. Це теж великий плюс. Кросплатформенна підтримка. Так як Go компілюється, ми можемо використовувати теж Go для створення ігор для будь-яких платформ. Простота. Go досить таки має просту криву навчання, так, це такий більш проста мова програмування, її легше вивчити і щось створити з Go. Строга типізація та обробка помилок зробить наш код більш надійним. І багата екосистема, це в нас Go має дуже багату екосистему бібліотек, фреймворків, це все дуже розвивається і теж буде корисним для створення ігор саме з Go. Які ж ключові компоненти для створення саме ігрового движка гри? Вже ми говорили про відмінності, так? Тому тут вони будуть трошки перекликатися. Ключовими компонентами будуть, звичайно, що геймлогіка, ігрова логіка, обробка даних введення користувача, тому що зазвичай користувач у нас буде щось робити. А як багато користувачів, то треба буде хендлити вже багато юзерів. Обробка звуку. Я думаю, що нікому не цікаво грати в гру, в якій немає звуку. Так? Наприклад, якщо б вийшов колись якийсь Need for Speed без звуку, це було б, мабуть, дуже круто. Кавичка. Рендеринг графіки теж є ключовим компонентом. Ну і найосновнішим – це менеджмент саме ігрового циклу. Це контроль стану гри, що в цей момент відбувається у вас в світі гри, в якій позиції там знаходиться гравець, скільки він відстріляв набоїв, когось влучив чи не влучив, там перепригнув він чи не перепригнув якусь яму і так далі. Які ж бувають підходи та бібліотеки, які використовуються для створення ігор? Ну, із підходів можна виділити от 4 таких основних, якщо ми говоримо про розробку на Go. Ви можете створити абсолютно кастомний движок, повністю написати його на Go, написати абсолютно всі леєри саме на Go. Тобто для обробки з аудіо, там, для рендерингу ви можете зробити це, описати леєр, який там буде з ігровою логікою працювати, обробляти введення даних окремо і так далі, і повністю створити абсолютно кастомний движок. Якщо хочеться щось простіше, то можна використовувати ігрові бібліотеки. Серед таких найвідоміших, тих, що юзаються, це буде Ebit and Engine. Ссилочки на всі фреймворки, бібліотеки я в кінці презентації залишив, тому ви зможете це все знайти, зайти, подивитися. Engo і Pixel. Це ось 3 таких основних можна виділити. Можна використовувати фреймворки. Із найвідоміших це G3N та Geo. Теж ссылки на них я лишу. Ну і підхід, про який я буду розповідати, який, з яким я стикався, це безпосередньо сам наш веб-асемблер або WASM. От. Ну, давайте тоді перейдемо вже безпосередньо до веб-асемблера. У 2015 році він був вперше представлений, веб-асемблер. Основне його завдання було це забезпечити
перенесення між браузерами передбачуваність поведінки та ідентичність виконання, певно. Тому Google, Firefox і Microsoft, вони займалися цим питанням і створили таку штуку, як WASM. Це бінарний формат, який нам дозволяє запускати код в браузерах. Також це така лоу-левельна віртуальна машина. Він себе представляє, і він являється результатом компіляції більш високорівневої мови програмування. WebAssembler – це не мова програмування, і він не залежить від веба, він може запускатися ззовні від веба. Це так, трішки теорії про WebAssembler. Давайте трішки поговоримо про геймдев термінологію. Можливо, там наразі якісь у когось є запитання, чи можливо я поспішаю. Все окей? Йдемо далі. Окей. Термінологія по геймдеву. Є таке поняття, як геймтік. Що це таке? Це в нас дискретна така одиниця часу, яка використовується для оновлення світу гри і для рендерингу цієї сцени, яка відбувається в грі. Тобто в одній секунді, наприклад, у вас може бути 30 цих тіків. Це певний стан гри, коли відбуваються в світі грі, відбуваються всі, абсолютно всі об'єкти, роблять певну дію. Тобто за один тік гравець може без нічого не робити, стояти на місці або пробігти там 3 пікселі. Може цей момент відбутися постріл, може цей момент підібратися якийсь поверап і так далі. Це от такий зафрізений фрейм в процесі гри. Game event. Тут простіше, це специфічна певна дія, яка була виконана гравцем або ігровою механікою. Ну, наприклад, підбили там космічний корабель, він вибухнув, це буде game event. Або там з'явився якийсь специфічний power-up на підсилення вашого корабля. Це теж буде як game event, його треба буде відобразити в світі гри, щоб потім відрендерити, там, навалювати певну анімацію, програти певний звук, наприклад, там якусь музичку і так далі. Що таке shape? Shape – це в нас геометричне представлення об'єкту сутності в ігровому світі. Так? В нашій грі є певні рольові особи, так? Є гравець, є вороги, які намагаються його знищити, є там кулі, є різні навколо гравця штуки, і в кожного є своя певна форма, так? Ми можемо його представити, наприклад, там як круг, так? Як круг або як прямокутник, або як квадрат. Тобто от під кожною іконкою у нас ховається певна геометричне представлення цього об'єкту. Колізії або колізії, так? Колізії у грі. Це контакт між двома формами, да? Між двома шейпами. Коли наш, наприклад, круг зіштовхується з квадратом або круг з кругом, коли вони мають спільну точку, торкаються один одного або накладаються один на одного, відбувається колізія. В грі зазвичай це призводить до того, що створюється певний гейм-івент, наприклад, поранено було там корабель гравця чи солдатика гравця, і він втрачає здоров'я. Це значить, що форма шейп кулі зіштовхнувся з шейпом гравця, і відбулася колізія. Ну і game state – це безпосередньо стан гри в певний момент часу, от в певний тік, там, так, коли, можна сказати так, зафрізений момент гри, коли ви маєте повний опис, що саме відбувається в вашому світі гри. Наприклад, там гравець знаходиться на координатах там, X, Y, в нього зараз там є 50
юнітів здоров'я, в нього там пушка третього рівня, і він зараз бореться там з 20 ворогами, із них там 12 червоних, 10 зелених і так далі. Тобто це певний стан гри, який вам дозволяє, ну, з цього стейта ви можете дізнатися інформацію про абсолютно все в вашому світі, вашої гри. По, можливо, по термінам щось хотілося б запитати, запитати. Тоді окей, поїхали далі. Поговорю про структуру проєкту, над яким безпосередньо я працював. Структура була, ну, можна сказати так, типова для Go. Звичайно, це в нас CMD, папка, в якій буде лежати наш main Go файл з назвою нашої гри. В інтерналі в нас лежать наступні пакети. Це в нас counter, game, фізика, світ, теги та компоненти. В counter ви можете, в мене, наприклад, в моєму вишку в counter в мене лежала вся статистика гри. Тобто гравець там вистріляв 2500 набоїв, підбив 250 ворожих кораблів. Чому я говорю про кораблі в космосі? Тому що в нас була гра щось типу як Галага. Так? Космічний корабель, вид зверху, і він літає, розстрілює ворогів, які залітають на екранчик з різних сторін. Тобто каунтер – це статистика безпосередньо гри. Потім в кінці раунду ви можете показати, ага, ти там заробив 500 тисяч очок, підстрелив стільки-то кораблів і так далі, вистріляв стільки-то набої. Безпосередньо була папка гра, в якій лежав інтерфейс гри і вся сама структура гри, в яку входило ігровий світ, дії, які виконуються в грі і так далі, ігрова логіка. Фізика. Ну, тут така більш директорія більш обширна. Тут в нас буде знаходитися файли, які мають безпосереднє відношення до баді, да, гравця. Тобто в нас є певне у кожного баді так є свої координати. Тобто у нас гравець буде знаходитися там на X35, Y10, наприклад. Так, якщо ми говоримо про 2D-гру, ну, ми будемо говорити про 2D-гру, так як я працював з 2D-іграми, то баді, саме баді – це просто координати, де знаходиться певне тіло в світі гри. Shape – це вже потім безпосередньо геометричне представлення нашого баді. Space – це сам наш простір, це наше ігрове поле. Воно в нас може бути певного розміру, правильно, в нього є свої межі. Причому, якщо ти виходиш за межі цього поля, щось може відбуватися, тебе може корабель або, наприклад, там, вилетіти полетіти вправо в екран, вилетіти зліва, або ж він не може, наприклад, перетинати ці межі цього простору. Потім представлення вже об'єктів, це в нас, наприклад, круг, може бути там ректангл, так, прямокутник, точка, дії з точками, там, безпосередньо точка, point, це вже буде входити в баді. Вектори, так, треба буде попрацювати з векторною математикою, тому що в нас є рух в 2D, наприклад, грі в мене був, це були вектори, вектор руху, вектор швидкості, колізії, де ми опишемо логіку детекції саме цих колізій та що саме буде відбуватися, коли приходить колізія. Ну і наш світ гри, в пакеті світ у нас будуть знаходитися івенти, представлення гравця, світу і об'єктів. Ну, я написав просто Objects Glow, тому що тут може бути абсолютно, ну, різна кількість самих різних об'єктів. У вас там може бути, можливо, це там буде у вас шип, або якийсь там орк, чи якийсь, я не знаю, будь-який абсолютно персонаж. Якщо це певного типу об'єкти, там вороги, наприклад, там може бути enemy, він буде розписуватися, або якийсь friendly персонаж, то в нього, можливо, буде якісь інші функції. Тут все треба буде описати. Зручно використовувати теги, тому що до певних дійових особ в світі гри ви можете приасайнити якийсь тег, і потім по цих тегах буде зручно вам витягувати з ігрового світу цих персонажів. Ну, наприклад, вам потрібно вибрати всіх там союзників, які зараз там вцілілі є на полі бою, і подивитися там, скільки в них
Ну, можливо, якась ігрова механіка, яка дозволяє по кількості там союзників видати якусь вам підсилення. То вам зручно буде просто витягнути з світу гри всіх по тегу там союзник, так, і зробити певну дію. Папка Components, в ній безпосередньо лежатимуть структури для зв'язку із фронтендом, так, з браузером, так як ми будемо запускати вашим движок в JavaScript в браузері, то тут нам потрібно буде описати структури з JSON-тегами, щоб потім з фронтенду могли безпосередньо визивати певні методи і парсити потім наші структури. Ну і папка моки певних, можливо, станів світу гравця об'єктів, папочка тести, Readme і GoModGo сам. По структурі, якщо якісь є запитання, то, будь ласка, я відповім. Тоді поїхали далі. Ігровий цикл. Як безпосередньо це все відбувалося на моєму досвіді, да, з моїм експіріенсом з Васмом? У нас був веб-клієнт. Ну, безпосередньо це був браузер, в якому гравець заходив, там відкривалась ця гра і і в веб-браузері вже коннектиться наш engine, який компільований в Васм файл, запускається. Два основних методи, які мають бути у нашого движка, це можливість прокинути тік всередину движка, те, що я розповідав про GameTick, так, що ви можете спонукати до дії та движок, щоб він щось відбувалося всередині. Тобто ви можете прокидати тік, певний інпут від гравця передається в ігровий движок. Що відбувається в ігровому движку? В ігровому движку відпрацьовує функція submitTick, так, яку ви закинули, і всередині вашої гри відбувається один степ, так, на цьому тікові. На цьому одному степі ваш гравець рухається або не рухається, там стоїть на місці. Вороги щось роблять своє, да, плетуть свої темні стратегії, темні плани, щоб атакувати вашого гравця. Відбувається, можливо, якась колізія на цьому тіку, щось з кимось зіштовхнулося, або, можливо, там гравець, можливо, вже все, в нього закінчилося ХП, він загинув, і гра закінчена. І, можливо, там відбулася якісь статистика підсчиталася, звичайно, відстріляні набої, там підбиті вороги і так далі. Це все відбувається от на цьому тіку в ігровому світі. Потім всі ці стейти оновлюються в вашій грі, так, стан гравця, стан рахунку, стан всіх ваших об'єктів. І ігровий движок потім виконує, після того, як він визвав цей тік, він виконує функцію, визиває функцію state, щоб забрати поточний стан вашого ігрового движка. І потім він цей поточний state у вас вимальовує у себе на екрані, так? Тобто 30 разів в секунду ми кидаємо тік в движок, і кожен раз ці 30 разів ми оновлюємо наш стейт на екрані, тобто у вас відбувається тут певний рух, щось кудись біжить, кудись летить і стріляє там і так далі. Це стосовно взаємодії з самим енджином. Як це все конектиться? Перший крок. Ми створили наш main файл. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно визначити callback функцію, яка буде нам повертати, яка буде визвана у нас потім в JavaScript. Ми будемо працювати з пакетом syscall.js, і вигляд має вона ось такий, ця функція, так? Ми цю функцію реєструємо з певним ім'ям. Ну, наприклад, myCallback, так? І називаємо її от myCallback. Ось ця функція у нас тут засетаплена. Потім ми білдимо WASM, вказуємо так, що це буде WASM, бо build нам всім відомий. І потім просто визиваємо вже
в експортовану цю функцію із JS. Тобто спочатку ми лодимо ваш файл, так, наш, і потім ми вже всередині JavaScript ми просто визиваємо функцію із експортів от MyCallback, яку ми попередньо визначили, і вводимо в неї дані input. І взаємодія між движком. Вже безпосередньо на прикладі із власної практики, оцю функцію, яку ми попередньо написали, так, для прикладу, ми її трансформуємо вже потім під нашу гру. Це вже буде певний інтерфейс, який нам буде повертати мапу string interface. І в цих полях буде визиватися вже безпосередньо функція, написана для нашого ігрового движка. Це сам state і submitTick. GameState себе буде представляти безпосередньо абсолютно всю інформацію про ігровий стан, кількість тіків, скільки вже ми там прокинули тіків у движок, там 200, 300, 500 тисяч, можливо. Статус гри, там гравець програв, чи він виграв, чи ще гра триває, стан гравця, стан об'єктів, стан бонусів, там, ну і бла-бла-бла, і так далі. Все абсолютно, що закладено в вашу ігрову логіку, що має відображатися там на екрані, підраховуватися і впливати на гру. Сама ж функція GameToGameState, вона просто у вас трансформує введення даних з JS в гошну структуру. Тобто ми беремо JSON і переводимо в гошну структуру. Це нам допоможуть зробити такі функції для JS value, як get. Ви просто берете по імені поля із JSON і приводите його до типу даних. Там це буде у вас int, чи буде це строка для ID-шника, чи можливо це буде якийсь float і так далі. Тобто ви просто розбираєте input від JavaScript. В свою чергу, коли ви цей стан гри, який закинули в движок, перевели в гошну структуру, ви створюєте безпосередньо нову гру із поточного стану. І таким чином гравець потім може сабмітити тільки в цю гру, стан буде змінюватися, і він може стягувати стейт, тобто прокинув тік, забрав стан, прокинув тік, забрав стан. Таким чином цей об'єкт буде жити. Безпосередньо тут, в цих функціях, вам потрібно буде навпаки голенг структури переводити в JSON, щоб отут у вас була така мапа, ну, щоб гравець із стейта зміг отримати JSON-об'єкт, для того, щоб потім на екрані це все відобразити. Таким ось чином. Можливо, тут вже будуть якісь запитання. Окей, тоді йдемо далі. Що відбувається всередині, так? Всередині нашої гри. Ще всередині нашої гри, як я вже казав, ключовим, мабуть, буде моментом повторити все-таки векторну математику, хто давно з нею мав справу, тому що ми будемо працювати з векторами, так, у нас буде все рухатися по векторам, потрібна була структура вектор, так, ви можете абсолютно самі написати пакет математики, який будете використовувати, або юзнути якусь сторонню лібу. Ну, у вас мають бути функції, які там створять вам вектор, які будуть рахувати вам, перемножити вектор на вектор, нормалізувати вектор, скалярне множення векторів, поворот і так далі. Тобто це потрібно все, щоб було у вас в вашому движку, тому що якщо ми говоримо про рух, то таким чином це було зроблено в нашій грі, коли я займався цими движками, і таким чином це все працювало. Безпосередньо в самому движку. У нас є наш світ, наша структура світу, в ньому є наш space, так, наше ігрове поле. Е,
гравець, кулі, пауерап і так далі. Ми працювали з розміром екрану 720 на 1280, і було досить таки забавно, що на фронтенді екран виглядав ось саме таким чином. Гравець його ж бачив, ну, звичайно, ось вверх, ось вниз. Тут в нас є гравець, так, який стріляє туди вгору, і там вгорі летять кораблики, які треба підбивати. Але під капотом використовувалася якась цікава бібліотека, цікаве рішення, що під капотом це все було догори ногами. І в движку я мав представляти, візуалізувати всю свою гру, що в мене низ знаходився вгорі, а верх знаходився внизу. І це було досить цікаво потім далі, коли ми реалізовували вже рух об'єктів там і взаємодію. Ну, рух зазвичай з рухом об'єктів потім були свої проблеми. Ось тут у нас знаходяться наші вороги. Так, тут у нас спавн може бути за межами нашого світу. Їх не видно так на екрані, але десь тут, наприклад, вони у нас з'являються, народжуються за межами вашого ігрового світу. Ну і гравець у нас, звичайно, що стріляє. Він може стріляти там, ми можемо опрацьовувати якийсь інпут користувача. Інпут користувача, який натискає кнопку, наприклад, для стрільби, але як в нашому варіанті, в нашому випадку було просто по якомусь таймінгу гравець просто створював новий об'єкт кулі, і вона рухалася вгору. Тобто не треба було натискати кнопку, він автоматично стріляв. Ну і в кожного об'єкта, те, що ми говорили, є баді, в якого є ID. ID об'єкта теж дуже важлива штука, тому що потім, якщо щось в світі відбувається, когось підбили, взірвався або підібрали якийсь підсилювач, то він зникає, і світу зникає цей об'єкт з таким ID. Потім це все зручно на фронтенді контролювати і чистити просто картинки цих об'єктів, щоб вони не залишалися на екрані. Ну і, звичайно, є певна позиція у кожного, є вектор швидкості, кудись хтось рухається, кулі вгору летять, так, кораблі рухаються в цьому напрямку і так далі. І в кожного свій шейп, потім уже своя форма для визначення детекції. Якщо ми говоримо про шейп, то от у нас є гравець, так? І в нього має бути якийсь певний шейп. Це може бути або круг, так? Вибачте за мої навики художника. Ось такий круг в мене вийшов, трішки схожий на яйце. От. Ну, в ідеалі, так, це буде коло, яке описано навколо такого кораблика. Або це буде прямокутник, який вийшов у мене трішки краще, ніж круг. От. І я можу сказати, що прямокутник в цьому плані спрацює краще для цього корабля, тому що він більш якби повно його окреслить. І якщо в нас буде летіти квадратна куля в цей корабель, так, от така, теж можна отут намалювати квадратик, то вона вже десь тут при зіткненні буде зникати, тут буде виявлятися колізія, вона буде десь зникати. А якщо ми накреслимо тут круг, то він може не так повно охватити цей корабель, і куля може, наприклад, вдарятися в пустий простір біля корабля, і таке буде відчуття, що ти промазав, але куля зникла кудись, і корабель пошкоджено. Тому підібрати форму теж дуже важливо. Або, можливо, у вас буде якийсь дуже складний об'єкт із декількох саме оцих, можна так назвати, хітбоксів. Так? Можливо, тут от буде квадрат, тут ще квадрат якийсь, і тут ще якийсь там трикутник, я не знаю. Ну, тобто, за допомогою геометричних об'єктів треба максимально описати ці хітбокси, щоб потім правильно детектити колізії на них. Ну, от тут ми цей би ми не вибрали, а квадратний би ми вибрали. Потім кораблі наші починають літіти, вони летять так з певним поворотом, ось вони завертають, щоб знищити нашого гравця. В моїй грі було написано, взагалі потрібно було зробити, щоб кораблі летіли з двох сторін, з цієї сторони і синхронно з правої сторони. І вони летіли красиво. Тому я використовував такий підхід, що я просто відкривав там координатну сітку і малював собі точки, по яким би я хотів, щоб ці кораблі пролетіли. І потім в мене в кожного корабля була написана логіка, яка визначала його курс. В нього була точка, до якої він летить, і в нього була точка ціль, до якої він має долетіти, в нього була своя швидкість, свій вектор швидкості, і він рухався по цій точці. І знову ж таки, не весь маршрут може бути плавним. Бували місця, коли дуже точки стояли щільно, і корабель
коли долітав до цієї точки, він різко розвертався і рухався в другому напрямку. Тому ось тут нам знадобиться цей пакет математики для векторів, який дозволить нам нормалізувати вектор, зробити його одиничним і підлетіти на малих дистанціях більш плавно, щоб більш плавно розвернути корабель. А інколи відбувалися такі ситуації, це вже не зв'язано з вектором, це більше вже зв'язано з вектором, коли ви розраховуєте поворот. У вас у корабля є та передня задня частина, перед та корма, так, задня частина. І іконка малюється на екрані таким чином, що ви бачите, куди розвернена ніс корабля, куди розвернена кормова частина. Це важливо вирахувати в движку, щоб ви правильно передали значення от цього ротейта, так, поворота на фронтенд, щоб фронтенд правильно зміг намалювати цей кораблик. Ми зіткнулися з таким багом, що наші кораблі залітали, і в певний момент вони починали от так от давати кута, дріфтувати трохи по ігровому полю. І можна було подумати, що там за кермом сидить саме цей хлопчина в цьому кораблі. Але ми потім швидко подумали, намалювали теж координатну сітку і порахували кут правильно, щоб наші кораблі не дріфтили на ігровому полі. Ну і, звичайно, ви когось можете поцілити, так, коли ви поцілюєте корабель, ваша куля стикається з ворожим кораблем, відбувається колізія, цю колізію треба зарезолвити, треба створити івент події, що підбито корабель ID такий-то, кулею такою-то, з таким-то ID. Ці два об'єкти в нас зникнуть з екрана, на їхньому місці ми намалюємо виву. Ось така, в принципі, в нас була гра. І ось так це все це створювалося. Було досить цікаво, наші деви заливали на стейдж тестовий білд, і можна було цілком легально писати гру і грати в неї на роботі. Тому місцями було боляче, коли, наприклад, Він Дізель сідав за кермо корабля, і треба було його поставити на правильний курс. І було досить таки весело. І ми стикалися з тими моментами, там, да, коли баг був зовсім не в движку в ігровому, а в просто в тому, наприклад, що на фронті не видалили об'єкт, і він там лишався на полі бою і так далі. Як і обіцяв, всі силочки я додав до презентації, тому можете зайти подивитися. Кому сподобалися малюнки та мій шрифт, не наче маркером по дошці, можливо, хтось юзав цей Exile Draw, теж додам його сюди, щоб ви подивилися. Ну і як підсумок я можу сказати те, що геймдем – це цікаво, це круто, і можливо, моя розповідь вас таки надихнула, і комусь захотілося щось спробувати, щось створити, написати, можливо, щось таке більш простіше і пограти. Знову ж таки, з відображенням картинок звуку я не працював так досконало, а лише чисто як математичну модель я робив. Але буває, вечорами заходять такі думки в голову, що можна взяти той же Pixel або Engo, так, і спробувати щось зробити таке примітивне і погратися. Тому я всім вам дуже дякую за увагу, що виділили час, послухали мою презентацію, і якщо у вас є якісь запитання, то будь ласка. Дякую тобі, Сергію. Насправді в мене є запитання, і так, скільки часу потрібно, щоб створити таку, ну, плюс-мінус примітивну гру, там не сильно важку там якусь? Якщо, наприклад, зайти на ютубчик і зробити так все чисто по туторіалу ютубчиковському, то я можу так сказати, що так можна сісти, якщо прям з картинками і з рештою. Ну, можливо, по туторіалу можна зробити такий темплейт, я думаю, десь може за пару годин, я думаю, можна по туторіалу. А потім далі вже це вже політ фантазії, твоя фантазія і твої правила, так сказати. Ти можеш там вже потім все це робити під себе, створювати. Ну, звісно, що мені, наприклад, було важко підшукувати гарні спрайти, оці всі анімашки і так далі. Я просто, ну, мені подобається піксельна така графіка. От, old school, так би мовити, так? Тому 16-бітка, да? Так. Воно дуже таки прикольно виглядає. Мені дуже подобається Dead Cells гра. Це не на правах реклами, це я просто так поділився. От.
Тому ось. Я думаю, що десь за 2 годинки можна щось накидати по туторіалам на Ютубі і потім далі рухатись вже до своєї індивідуальної гри, супер, індивідуальної нового бачення. Супер. А може в когось ще є якісь питання? Можна розм'ютитись і задати.